Друзі, в цьому відео ви побачите, як ми заробили $266 за 2 години, яку стратегію використали та як ви можете так само почати так заробляти, що вам потрібно зробити і вивчати. Давайте почнемо. Цей трейд ми брали вчора з нашої ком'юніті, ми навіть поділилися ним в нашому каналі з безкоштовними сигналами. Посилання буде в описі, він англійською, ті, хто розуміє, заходьте. До 10 тисяч підписників він буде безкоштовним. В 7 вечора, 7:11, в стакані біткоїна появляється велика заявка. Як ви бачите, її видно на ось ці, ця карта називається Heatmap, вона показує заявки на графіку. І от була велика заявка. Від цієї великої заявки ми що зробили? Правильно, ми відкрили наш трейд. Як ви бачите, по ціні 22,993,7 ми відкрили трейд 1,4 біткоїна на купівлю. Сила цього трейду була, подивіться, друзі, стоп-лосс 0,04%. Ну це просто пісня. Бачите, ось тут ця частина, якраз от видно заявку. Видно велику заявку, і що ще тут видно, от подивіться, тут якраз от видно, що було проторговано вже доволі велика частина біткоїнів. Тобто частину заявки з'їли, але вона вистояла, і наша угода теж вистояла. Друже, в описі до цього відео буде посилання на урок, що таке от стакан, книга заявок, як їх дивитися. Щиро рекомендую почати з цього, тому що я от свій шлях почав з Форексу, я дуже шкодую, що я не починав вивчати зразу з цього. Ти маєш набагато кращу можливість. Йдемо. Як ви бачите, це вже відео. Давайте буду показувати вам відео, ось цю частину. Бачите? Ми відкриваємо трейд. І що тут видно, друже? Ось тут видно наш вхід, видно наш стоп-лосс, він дуже маленький і ціна рухається. Далі буквально через 5 хвилин, як ви бачите, ціна вже росте на 0,31%, причому це вже є співвідношення 1 до 5. І ми починаємо закривати першу частину нашої угоди, щоб вже бути без ризику, тому що основна задача – позбутися ризику. Як ви бачите, ціна також одночасно відбилася від похилої. Тобто у нас було і заявка в стакані, і похила. І на той момент у нас вже було $100 прибутку, ми могли зафіксувати. Йдемо далі. Як ви бачите, проходить час, проходить ще трошечки, і ціна красиво росте. І на цей момент зверніть увагу, наш об'єм, ось це показує об'єм нашої угоди, вже 0,98, а ми заходили 1,4. Тобто ми вже приблизно 35% угоди зафіксували, ну це означає, що ми вже десь $50 поклали собі в кишеню. Це чисто задача цього лише одна – позбутися ризику. І далі, друзі, подивіться, в один момент ціна біткоїна, як бачите, починає сильно скакати. Гляньте дивіться, звертайте увагу на ось цю активність в книзі заявок. Це стакан, книга заявок, дом англійською. І бачите, ось ці червоні крапочки. Це означає, що ми починаємо закривати угоду. І що я роблю? Я починаю активно закривати трейд, фіксувати прибуток. Вже $80 прибутку закрито. І ще закриваємо і закриваємо. І як бачите, у нас вже лишилося тільки 0,64. Тобто половину трейду, $119 зафіксовано, половину трейду закрито. Ну і проходить ще година, я вийшов погуляти і бачив, що вже ціна не ось тут пробила цю локальну похилу. Я зрозумів, що може бути знову ретест VWAP, і ми закрили цей трейд, зафіксували прибуток, який ви бачите ось тут. Друже, якщо тобі сподобався цей урок, обов'язково підпишися на канал, постав дзвіночок і дивися зараз відео про те, що таке стакан, і пам'ятай, що в описі буде так само багато корисних посилань. Дякую за твій час.